Непізнаний та невідомий. У Прикарпатському університеті презентували книжку «Несподіваний Стефаник». Над виданням працювали одразу троє науковців. Серед них і українська письменниця, і професорка університету Ольга Деркачова. Більше представляє аналіз новел Стефаника, оскільки я є філологом, так? І, власне, спроба поглянути на те, власне, чому персонажі самотні, звідки береться ця самота, чи це щось внутрішнє, чи це якісь зовнішні чинники. Так само десь спостерегла, що Стефаника, скажімо, в першому періоді творчості є дуже такий цікавий момент, коли його герої, вони опиняються на самоті в рідній хаті, і от рідна хата, рідне помешкання є для них місцем жаху, з якого вони намагаються вирватися, як замкненого кола, і не можуть. Ще одним співавтором книги став доктор історичних наук Володимир Великочий. Його частина роботи присвячена діяльності Василя Стефаника в час Української революції 1914-1923 років, а ще участі письменника у процесах, пов'язаних із Західноукраїнською Народною Республікою. Я поставив собі за мету з'ясувати, чому так мало Василя Стефаника. І дослідження на межі психоісторії і біографістики дало підстави зробити висновок про те, що Василь Семенович був лідером, але лідером не пасіонарного типу. Тобто він не був тією людиною, яка могла за собою повести маси. Він міг бути добрим трибуном, так? Він міг бути добрим організатором, але він не хотів бути чиновником і державним службовцем. Спадщина Василя Стефаника та його особистість, вважає ректор університету Ігор Цепенда, потребує постійних досліджень. І це видання показує новеліста з зовсім іншого боку. Переконаний в тому, що такі збірки, вони завжди дозволяють нам з одного боку не ідеалізувати людину, а з іншого боку заглибитися в його внутрішній світ. Чому в кожного з нас є періоди розквіту, а чому є періоди зупинки, а чому є вагання особистісні, внутрішньодушевні. Тому для глибоких дослідників, які займаються і творчістю Стефаника, і в цілому аналізом діяльності будь-якої історичної постаті чи літературної, ця праця має неоціненне значення. Також над книгою «Несподіваний Стефаник» працював етнополітолог Іван Монолатій. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».